Менше 13 поранених серед яких дитина на Херсонщині через російські обстріли. На вихідних ворог гатив по регіону з артилерії та запускав дрони. Найбільше обстрілів було на правобережній Херсонщині. Госпіталізовано поранених з різним ступенем тяжкості. Численні осколкові поранення, черепно-мозкова травма, контузія, струс мозку. В Антонівці на місце обстрілу приїхала швидка. Росіяни завдали повторних ударів, внаслідок чого постраждав 57-річний водій швидкої. Чоловік отримав контузію. Крім того, пошкоджено 11 приватних будинків, будівля магазину, господарська споруда та 4 автівки. Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, доброго ранку. От коли ми щоразу на початку дня інформуємо наших глядачів про те, що відбулося на Херсонщині, смерті, поранення, вони стають якимись цифрами. Давайте от конкретно поговоримо про останню добу. Поранена дитина. Наскільки сильно, що з нею, де вона лишається на лікуванні, і увага до дітей на Херсонщині, вона прикута особливо, чи всі в даному випадку на рівні, і дорослі, і діти, і на всіх вистачає уваги, засобів, можливостей? Перше хотів сказати, що от якраз дитина була поранена, і ці 11 людей були поранені саме в суботу на неділю, в добу. А от з неділі на понеділок, на сьогодні, було поранено 4 людей. Що стосується цієї дитини, 12-річний хлопчик, який був поранений саме дроном в Білозерці, він, звичайно, доправлений до лікарні. У нас це під особливою увагою, під особливим контролем голови військової адміністрації. Всі ці діти, у нас є велика лікарня обласна. Слава Богу, в неї не так багато дітей, тому що і самих дітей не так багато на Херсонщині. І, звичайно, слава Богу, їх поранених не так багато, як дорослих, і, звичайно, особлива увага до них. Якщо потрібно перевозити в інші лікарні по регіону або відправляти на лікування десь, реабілітацію, то ми одразу, звичайно, робимо це в Київ або далі. Я поточню, очільник Херсонської МВА Роман Мручко зазначив у своєму телеграм-каналі, що обстрілюється Херсон, зокрема, з лівобережжя, і ці обстріли вони дещо почастішали останнім часом. А з чим це може бути пов'язано? Почастішало, перш за все, атаки дронів. Оце дуже часто. От за вчорашній день всі четверо строя з чотирьох це саме отримали поранення внаслідок скиду вибухівки з російського дрону. Це Кіндійка, Антонівка і прибережні зони Херсону. І Білозерка також показує те, що вони долітають і туди. І почастішали саме ось ці скиди і атаки, терор прибережної зони майже всієї біля Херсону. Це постійне жужжання цих дронів, і люди вже майже не виходять туди. Але коли і виходять, бачите, стаються такі миттєві атаки на цивільних. Росіяни в прибережних зонах зараз, на жаль, панують на дронах. Скажіть, будь ласка, про спецрежим, який планували окупанти з 1 серпня вздовж 15-кілометрової прибережної зони Дніпра. Що ви можете сказати? Ну, тобто їх плани, наскільки відповідають реальності і суть цього плану? Ну, нам громади повідомляють, що саме перед 1 серпнем росіяни змінили трохи цей наказ, і люди, які прописані в прибережних зонах, в населених пунктах прибережних зонах, не потрібно їм вже тепер перепустки. Але знову таки, хто знає, в них 7-п'ятниця на неділі, може знову щось зміниться. Але для людей, які просто там їздять до родичів або приглядають за кимось, або мають житло, яке не переоформлено за російським законодавством, або не мають російських паспортів, ці люди знову-таки повинні оформлювати ці перепустки і вказувати, чому вони туди їдуть. Ну і знову-таки це йде по колу, а чому вони отримали паспорти, а чому вони переоформили нерухомість, і у людей виникають великі проблеми. Ну, але подивимося, як вони будуть використовувати цей режим, для чого це. Час покаже. Що ж, дякуємо вам, пане Олександре, за долучення до ефіру. Цій порі Олександр Толоконніков, очільник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації.